Громадські організації фізкультурно-спортивного спрямування дофінансують з міського бюджету. Результати конкурсного відбору затвердили на черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Кошти отримають згідно з актами виконаних робіт. Були відповідно проведені засідання в три етапи відповідного положення 15 громадських організацій з різних видів спорту. Прошу підтримати. Врегулювали підприємницьку діяльність у місті, зокрема стосовно роботи у нічний час через скарги ужгородців. У нас є багато зауважень до роботи, значить, у нічний час наших магазинів. Зокрема, є у нас і скарги громадян. Дамо таку пропозицію і доручення відповідно нашому нашій муніципальній варті. Звернемося до підрозділу Національної поліції України, щоб ми перевірили роботу цих закладів в нічний час, де там на винність продають алкогольні напої, таке інше, для того, щоб це питання врегулювати або припинити діяльність таких закладів саме в нічний час, тому що це створюється додаткова там напруга. Також погодили розміщення тимчасових споруд, літніх майданчиків, зовнішніх рекламних носіїв та надали дозволи, а декотрим і відмовили на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Врегулювали порядок надання послуг у сфері відпочинку та дозвілля у парках Боздоський та Підзамковий. Для того, щоб врегулювати порядок надання в оренду, значить там розміщення атракціонів, там прокат, значить там велосипедів, цих значить транспортних засобів, цих невеличких, де діти нас катаються. Тобто, що це все питання відповідно було до чинного законодавства, тому це питання ми також врегулювали. Крім того, затвердили низку майнових питань, зокрема про приватизацію, взяття на квартирний облік, найм житла. Питання стосовно дітей-сиріт розглянули в закритому режимі.